Вітаю! Сьогодні я продовжую обговорювати тему конфліктів у стосунках. Ми вже знаємо, що конфлікти неминучі, і вони не завжди бувають поганими. Сперечатися навіть потрібно час від часу для зміцнення стосунків. Треба тільки дотримуватись певних правил. Тож давайте поговоримо про правильні здорові конфліктні стратегії і про те, чого не варто робити, сперечаючись з коханими. Але перед тим, як почнемо, запрошую підписатися на мій психоосвітній канал. Нові відео я публікую щотижня. Конфлікти можуть безумовно мати позитивний ефект. Наприклад, вони допомагають нам розрядитися емоційно. Але за умови, якщо ви будете готові конструктивно обговорювати розбіжності і намагатися досягти консенсусу. Наукові дослідження показують, що пари, які задоволені своїми стосунками, частіше використовують конструктивні конфліктні стратегії. Корисною стратегією конфлікту є запитання, яке ви можете поставити одне одному. Як би ти поглянув на нашу суперечку 10 років по тому? Що б ти подумав? Таке запитання може допомогти подолати роздратування. Також чітко розмежовуйте тему розмови та іншу людину. Тому що ви можете до кінця свого життя не погоджуватись один з одним щодо предмету конфлікту. Тобто мати різні погляди з цього приводу. І це не повинно бути проблемою, якщо ви можете жити в мирі один з одним. Це спрацьовуватиме до тих пір, поки ви демонструватимете повагу до свого партнера та його думки. Але навіть між розумними, тверезими та розсудливими людьми, здавалося б, незначна різниця в поглядах може перерости у бійку. Коли це трапляється, емоції керують нашою поведінкою. Основною причиною такої ескалації, як правило, є роздратування. Ми відчуваємо недостатній зв'язок один з одним, нестачу уваги з боку партнера, або відчуваємо, що нас обмежують чи контролюють. Якщо це трапляється, конфлікт розвивається за принципом «око за око і зуб за зуб». На негативну поведінку ми реагуємо негативною поведінкою. На звинувачення ми відповідаємо зустрічними звинуваченнями. Хтось починає чинити опір, інший теж починає чинити опір і так далі. Врешті-решт ми потрапляємо в негативну спіраль, з якої ми навряд чи можемо вибратись. Коли ми починаємо конкурувати і вже не готові йти на поступки, досягти вирішення конфлікту стає майже нереальним. Проте завжди можна змінити таку руйнівну стратегію і навіть скористатися нею. Щоб опанувати сильні емоції, візьміть тайм-аут і почекайте до ранку. Під час короткої перерви наші емоції трішки вляжуться, і нам буде легше подивитися на речі іншими очима. Після цього варто спробувати конструктивно вирішити конфлікт. Бо якщо ви будете його уникати, робити вигляд, що нічого не сталося, він не вирішиться сам по собі. Він, врешті-решт, проявиться в майбутньому і може зруйнувати ваші стосунки. Як тільки ви впораєтесь зі сваркою, ви можете відновити зв'язок з вашим партнером і матимете краще уявлення про ваші розбіжності. Крім того, таким чином ви також можете дізнатися про те, наскільки кожен з вас готовий прийняти ці розбіжності. Поховання сокири та вирішення розбіжностей без ескалації означає, що ви і ваш партнер здатні зрозуміти один одного. Це залежить і від того, наскільки ви розумієте іншу людину під час дискусії, її висловлені та невисловлені думки та почуття. Якщо пара живе разом, взаєморозуміння необхідне, щоб уникнути постійних сутичок та недооцінки одне одного. Це зміцнює відносини і дозволяє функціонувати як одна команда. Це дуже важливо, наприклад, якщо ви виховуєте дітей.
Сперечатися або сваритися неприємно, але це не означає, що вам потрібно уникати цього будь-якою ціною. Суперечки у відносинах виникають ще тоді, коли існує неправильне розуміння іншої людини, яке викликає емоційну реакцію. Але, можливо, ваш партнер не має наміру завдати вам шкоди чи болю. Навіть якщо у вас склалося враження, що він це робить. Продуктивний конфлікт з вашим партнером означає, що ви можете побачити, що мали хибну думку, чи зрозуміли партнера невірно, але також вистояти, коли партнер має хибну думку щодо вас. Якщо ви цього не зробите, ви ризикуєте, що вам сядуть на голову. Мистецтво полягає у тому, щоб не використовувати образи чи спробувати загнати партнера в кут. Натомість, використовуйте конфлікт як спосіб більше дізнатися один про одного. Отже, конфлікти не обов'язково роз'єднують нас, але можуть зблизити нас. Відсутність конфліктів означає, що щось не так у стосунках, що відсутня емоційна близькість. Коли ви уникаєте конфлікт, ви сприймаєте розбіжності між вами і вашим партнером несерйозно. І це загрожує вашим стосункам. Краще сперечатися з наміром досягти згоди, бо саме це може покращити ваші стосунки. А тепер давайте поговоримо про те, що варто, а чого не варто робити, якщо ви сперечаєтесь з партнером. Перш за все, спробуйте чітко висловити те, що вас дратує, турбує або зворушує. Але переконайтесь, що це не звучить як звинувачення. Уникайте болючих слів та погроз. Говоріть про себе, що ви відчуваєте з приводу проблеми, замість того, щоб використовувати фрази такі, як «ти ніколи» або «ти завжди». По-друге, не зосереджуйтесь на власному баченні. Не зосереджуйтесь лише на тому, що ви збираєтесь сказати і що вам не подобається. Спробуйте послухати. Далі відносьтеся до свого партнера як до рівного собі. Уникайте зверхнього ставлення. Ви варті не більше, ніж він чи вона. Презирство заразне. Але також забудьте про те, що в суперечці має бути переможець і переможений. Якщо потрібно, домовтеся з партнером про те, що ви все одно не погодитесь один з одним з цього приводу. І нехай це буде так. Хочу ще раз наголосити, що уникнення конфліктів будь-якою ціною – це дуже погана стратегія. Конфлікт не зникає сам по собі. І не припускайте, що ваш партнер знає, що вас турбує. Наприклад, коли ви повертаєтесь додому з поганим настроєм. Він або вона насправді не може читати думки. Але також не думайте в першу чергу про те, що ваш партнер робить або говорить щось з метою нашкодити вам або засмутити вас. Бо це може спонукати вас помститися. Помста – це контрпродуктивна стратегія конфлікту. Далі не дозволяйте суперечці перерости в боротьбу за владу. Якщо це станеться, спробуйте якомога швидше залишити поле бою. Ініціюйте перемир'я, прикусіть язик, проковтніть свої звинувачення і дайте один одному передихнути. Після того, як ви охололи, обміркуйте тверезо все ще один раз. Не запитуйте себе, хто розпочав сварку першим, а подумайте, як вийти з глухого кута. Не концентруйтеся на тому, хто правий, а хто ні. Використовуйте кожен аргумент для того, щоб краще зрозуміти один одного. Коли аргументи закінчаться, ви можете досягти домовленості про те, як ви будете справлятися з подібними ситуаціями в майбутньому. І не просто заступайтеся за себе, висловлюючи свої почуття та невдоволення. Допомагайте і своєму партнерові бути асертивним. Запитайте свого партнера, як він чи вона почувається, що думає і чого бажає. На закінченні я хотіла б підкреслити, що сварки і суперечки є невід'ємною частиною партнерських стосунків. Це означає, що ви дбаєте один про одного.
конфлікти не обов'язково роз'єднують пару. Вони можуть стимулювати зміцнення взаєморозуміння. Ви можете навчитися сперечатися справедливо і безпечно. Важливо вміти відстояти себе, не звинувачуючи та не завдаючи болю партнеру. Нездоровий конфлікт виникає лише в тому випадку, якщо фокус пересувається з теми суперечки на особистість. Якщо пара більше не сперечається, це означає, що один із партнерів вважає, що за стосунки вже не варто боротися. Суперечка часто базується на невирішеній потребі або роздратуванні партнерів. Можливо, ви відчуваєте недостатній зв'язок один з одним. Хочете, щоб вам приділяли більше уваги, або відчуваєте контроль над собою. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Підписуйтесь, коментуйте, діліться цим відео з друзями. А також буду вдячна, якщо підтримаєте мене лайком. Щиро дякую за перегляд. До побачення!